Урочиста посвята у студента відбулася у авторській школі Миколи Петровича Гузика. Протягом 20 років у АШГ працює філіал Одеського національного університету імені Іллі Мечникова. Коледж діє у декількох напрямках. Цього року першокурсники обрали для себе прикладну математику. На посвяті майбутніх студентів познайомили з уставом коледжу та вручили залікові книжки. Абітурієнти у відповідь принесли студентську клятву. Не обійшлося і без подарунків та творчих номерів. 20 років тому на базі авторської школи Гузика було відкрито філіал Одеського національного університету. До коледжу мають можливість вступити учні випускних класів. Особливість навчання полягає у паралельному вивченні шкільної та університетської програми. Студенти цьогорічного набору обрали для себе прикладну математику. Вона перспективна, тому що в этой сфере работает очень много людей, и она очень востребована. В колледж я решила поступить, потому что колледж дает много шансов. Школа заканчивается, а колледж поступила и идешь дальше. На святкову церемонію посвячення завітали викладачі університету. Вони привітали учнів з їх вибором та урочисто вручили залікові книжки майбутнім студентам. В нашей структуре школа, колледж, университет студентам дана возможность, будучи еще учениками школы, быть уже студентами колледжа, а с третьего курса быть полноценными студентами университета. Всегда вот при наборе обязательно есть талантливые дети, есть, конечно, и лентяи, но все зависит от их стараний, возможностей. И от этого, конечно, зависит их будущее. Моя задача не только обучать студентов, так как я сотрудник научно-исследовательского института, мы даем еще возможность попробовать им вкус научной работы. Если склонность ребенка к научной работе, то он может себя проверить еще в стенах университета, в стенах колледжа. На заході учнів авторської школи готували до студентського життя. Для них зачитали устав коледжу та провели обряд посвяти. Студенти, у свою чергу, поклялися завжди старанно вчитися. Пусть професій много різних, всі не люблять праздник, всі не люблять лені, всі предмети одолею. Здам екзамени, зачети, не боюсь такої роботи і терпіння наберусь. В этом я клянусь. Клянусь! Також до привітань долучилися творчі колективи школи. Для майбутніх студентів танцювали та співали вихованці школи мистецтв. Підтримати першокурсників на захід прийшли і їх батьки. Подарунком від батьківського комітету стала символічна солодка книга знань. Книга є істочником знань, тому щоб у вас з'явився інтерес приблизитися і прочитати книгу. Мы дали вам сегодня эту символическую книгу знаний. Мой ребенок является студентом первого курса колледжа, и я этому очень рада, потому что, во-первых, здесь дети одновременно проходят как школьную, так и университетскую программу. Во-вторых, даже судя по моему ребенку, он стал более целеустремленный и стал прикладывать максимум усилий для достижения определенных результатов. Навчання у коледжі триває 3 роки і є платним. Проте можливість отримати диплом молодшого спеціаліста, залишаючись при цьому у Южному, влаштовує як батьків, так і самих студентів.